Привіт, друзі! Хочу вам показати брендовий плащ від популярного бренду Zara. Ось такий стильний пісочний колір. Він іде легесенький, підходить для весни та осені. Зверху у нас якісний матеріал плащилочка. Маємо прорізні кишеньки спереду. По боках можна відщинути з допомогою ось таких кнопочок. І на ручках також. Дуже прикольна та цікава функція. Ось такий вигляд плащик має ззаду. Він достьобаний і розщепається також з допомогою планки з кнопочок. Всередині у нас іде поліестерова підкладочка, м'яка, приємна на дотик, і наповнювач у нас тонкий шар силікону. Тому курточка тепла, але для більш теплого періоду – осінь та весна. Ось такий капюшончик, також повністю поліестеровий, він не відщіпається, іде суцільний разом з виробом. Курточку, як і багато інших речей, можна придбати на нашому сайті iLoveMoney.com. А я тим часом бажаю вам далого шопінгу разом з iLoveMoney.